довга процедура, щоб дитину встановити. Треба 2 роки, щоб дитина нормально прийшла до себе у свої сили. Мучимо дитину, дитині стараємося послідні гроші давати, щоб дитина жила наша. Бо то моя дитинча, моя янголик, Боже. Я раді дитини, все продам, все зроблю, лише щоб дитина була моя здорова і жива. Дійсно, не є можливості оплатити операцію, як хочу. Поможуть, поможуть. Ні, я тут такої. Світ не без добрих людей. Бо кінчилися наші гроші, чесно, кінчилися. Я не знаю, що буде далі, як буде. Є можливість, поможіть на операцію і все.